Yeah, happy music makes you feel good all the time. Класна пісня, що ви сте не казали. Файна, іпна. Ну та що, добрий вечір. Ви слухаєте Радіо 1, з вами програм «Читаємо з Мігальом». І в студії низько всесь доста. Релятивно теплий вечір. З вами я, Мігаль. Будемо низько дещо читати. Кіті сте виділи афішку, та будемо читати низько альманах нинішньої подкарпатської русинської літератури, виданий аж 3 уєнно організаціями, Закарпатське обласне научно-культурологічне общество імені Олександра Духновича, Русинський культурологічний клуб і Словацька організація Русин Медіа. Онь 3 організації мусилися постарати, аби цей альманах увидів світ. Виданий був лишек 4 стівками кусівки, добре тямлю, айно. 400 фалатків, пише туйка ззаду. Ото дуже мало, ото таку цятка у морьові. Но кіть порівняти з тим, читались ми вже на сьому такої радіові порусинські казочки, потовмачені Ганса Крістіана Андерсена, то та книга видавалася лише тиражом 3 стівки. Представляєте собі? Ото дуже мало. То насправді дуже мало. Ну, та й книжечка, яку держу в руках, була так трудно видана. А й бо добрі, що виділа світ. Люди, котрі за цю збірку, може, чули, а чули лише крайчиком уха, може, не дуже добрі собі представляють, що у ній є. І це книга, у котру слобідно заганяти свою роботу хоч кому. Кіть ви волошні писати по-русинськи, вони сте були просто редакторові дащо своє загнати. Отого набила бути проза, поезія, та й не лиш, бо тогорічне, вже можна казати, видання, має даже якийсь словник, локальний словник села, котрий сюди вписав Михайло Капраль. Доста інтересно, насправді, було полистати. Ну, низько не за то. Низько будемо читати в общому, що туй домак є. Дуже повно віршів. Хоч тогорічне видання має лише 19 авторів, а так тямлю аж сперед тим альманах мав ачей під 40. Добре, що воно домак ся явило, бо воно ся явило у гід війни, у гід активної інвазії, кої многим людям було не до того, а ще май многі люди наскоренько переубулися, гися каже, і своє активно чистувати перестали. Не буду ні у кого тикати перстом, або мусите розуміти, що такі теж були. І від цього маленько тяжко, або від цього ніде не втікнеш. Такий живіт. Ну та що, поміж авторами, котрі у сьому виданньові знайдемо, суд і такі, за котрих мільйон років вже сте чули, ото і Петро Береш, ото і Леся Адамова Стецович, ото і Мігаль Чеківдя, і Михаїл Чухран, і Рожко Володимир, і Мороляк Тетяна, котра була у спередущому теж. Ну, люди, за котрих і я давно знав, і многі слухачі тепер радіо теж, може, даже чули. Ну, люди, котрі прийшли епін на мій програм, безумно чули. Не тямлю, правда, це читались ми туй що хоч від когось. Натягнемося раз на сторінку 37, там у нас Леся Адамова Стецович. Туй курта біографія її, родилася 7 январа 1974 года у Павлові, Свалявського району, кінчила там Плосківську ЗОЖ, у школі участвувала у всяких конкурсах, олімпіадах, концертах. На початку 95-го года виїхала у Чехію, де на неї має фурташнє місто проживання. Живе у Варшаві Брно, має 3 дітей. Я гражданка Чеської Республіки, то СССР. У році 2017 видала перший зборник поезії, котрий ся кликав «Перегортаючи сторінки щоденника», у котрому стихи написані на 4 язиках – по-русинськи, по-українськи, по-руськи і по-чеськи. На
Текст 8 із цих стихів написано і мелодії. Печаталася в журналі «Отцюзнина», в шитких з передущих альманахах нинішньої русинської літератури. У маю 2021 року поетеса випустила на теперки послідню свою книгу, великий зборник поезії «Мамині чічки». Ви чуємо пару віршів, насправді дуже трібні були, айно. Леся Фурт пише і робить над поліпшенням свого поетичного майстерства. Аби сте розуміли, Леся Адамова-Стецович є читаво популярною в інтернеті, в неї там на фейсбуковій і езері фоловерів, що є, хоч якимось критерієм популярності її віршів, мені ся так видить. Кіт це людям любить, та люди читають. Так, можемо якийсь один зачитати. Що тут у нас є? Звіданки, наприклад. Наприклад, звіданки. Є тільки в світі файності довкола, котру нам вища моця Фурт дарує. А осознати, що наш живіт, школа, не кожний з нас признати побірує. Голодні ега моцних панчуків новий порядок хочуть учинити, на поле шахматної фраз дихнув, фігурки в шиткі пробує убалити. Простенькі пешки падають в боях, а королі із королевами сміються, поклали люди царювати їх на своїх мозолях. За що вмирають і за кого б'ються? Сякое дав міжнародний Господь Бог, це все світ падший ангел, колесо сансари. Цінуємо ми кожний вдих і вдох. Лим світло сонця ся пробива через хмари. Сякий крутий віршик. За наш живіт, за смисл, за то все уєнно. Так. Натягнімося ще і на вступ. Що нам написав редактор книжки Юра Шипович. Чистований читателю, ти держиш у руках шоровий, дякувати Богу, уже 4-й рочник альманах нинішньої русинської літератури. У цей нелегкий час він появився на світ, подпорований нашими русинами із Словацької Республіки, котрі у час війни прийшли нам, русинам Подкарпаття, на поміч. Тому, чистований читателю, і маємо можливість видіти у то, що вчинили наші карпаторусинські писателі упродовж 2022 року. Зачата Росією війна поміняла позір многої челяди в Україні, у тому числі й русинів, на тот світ, котрий довкола нас, поміняла і саму челядь. За цей час трафлялося так, що вчорашній патріот Подкарпаття, гиби твердий русин, переставав писати по-свому і перейшов цілком на український язик і відрікся від свого. Правда, коли майпізно увидів, ось ніякого гоніння на русинів, ніякого геноцида даже при війні не буде, наново почав грати роль вірного сина нашої землі. А й бойселем по інні трафунки, бо більшість русинських писателів Подкарпаття обсталися вірними своїм принципам і своєму народові. У цьому номерові побірувалися зобрати свіжі твори, написані впродовж одного року русинським язиком 18 авторами і один научно-публіцистичний членок русинського вченого із Мадярщини Михайла Капраля. На публікацію пана Капраляся надіємо як на таку, котра утворить очі многим русинським писателям, котрі пилують у письмі хоснувати декотрі знаки, трібні лему фонетиці. На своїх топонімах професор продемонструє, що не вшитко учуто мусить бути відтворено письмово. У многих авторів присутня тема війни. Майскорі деталі, переселенці, смерть, сирени. Май із болю пише за війну Володимир Рожко, знамий русинський учений і поет. Хоча в самих літературних творах і чувствується, що русинський край не є епіцентром війни, а й почується такою, що війна буквально дихать у плечі кожному подкарпатцю. Дихать у потилицю повістками, присутністю біженців, ракетними ударами. І це не лише у нас, а й у Європі, котра щиро прийняла біженців і з ними біду України гисвову. Європейське прияття війни видиме, прочитавши новелу Лесі Адамової «Лакаташова». У своїй мемуарній прозі Іван Завадяк тикається над днесь актуальної проблеми корінних народів і як вона рішалася у совітський час комуністичною номенклатурою. Читатель гиби перенесеться в СРСР
обоком партії того часу і може віртуально посидіти на нараді в'єдно з первим секретарем обкома партії. Тематика других творів, як прозових, так і поетичних, ушелияка. Від любові до Голокосту у Другу світову війну, від фіглярного до трагічного. Нись, прямо на очах, родиться русинська товмацька школа, що не може нас не радувати. Тому, дорогий Карпаторусине, читай, думай, переживай і радуйся в'єнно з нами. Юрій Шипович, голова Русинського культурологічного клубу. Та що, я вам хотів би указати дещо, що лично я був радий відіти, та й хотів би всякого відіти більше. Кроме авторської поезії, якої тут знайдемо преповно, хотів би скочити на сторінку 84, де у нас представлений Юрко Капац. Юрко Капац не пише ні прозу, не пише ні поезію, но радо товмачить. І низько від його авторства будемо читати товмачення Франца Кафки «Переміни». Та що, пішли сме. Як б се сів май добре. Койся Грегор... господичку. Койся Грегор замза єдно рано пробудив із непокійних снів, об'явив, аж у постелися обернув на якогось скарідного овада. Лежав на хребтові, твердому панцирі, а койлем крихту припідняв голову, увидів своє пуклятое, барнастоє, поділеное дуговатими лупками черево, на верхушці котрогося ледве держав паплан, убися не сунути докус на падамент. Увидів, як многочисленні, а притонкі, кітруняти зі збитком тіла лаби, безрадномуся мушорились перед очима. «Що сейся зо мною стало?» – подумав си. Був безювний, ож то не був сон. Лежав у добре упознаваний у хижі, між 4 добре упознаваними стінами. Над столом, на котрому був розкладений комплект взорів шелеякого шатя, замза був агентом від торговлі, вісів образ, котрий си Лемадде вирізав з одної ілюстрованої новинки і зарамував у іпний позолочений рам. На образові була жона із ховпаком асмуховим боа, котра упрямлено сиділа, і подавала позирачові чашку смухову на раквицю, у котрій вів докус ісчезла ціла рука. Потимся Грегор обернув від облакові. Мрачно, котрої було вонка, було чути, як капки дождя копкають по оболокі у дошці. Наповнило го тото меланхолію. Треба бися ще задрімати, забити вшиткусь у блазню, подумав си. Тото ж як було тяжко осуществимо, бо був звиклий спати на правім бокові, на котрийся у теперішньому ставові не бірував і перевернути. Метав собою із вшиткої сили, убися перевернути на правий бік, шакся кожний раз лим згойдав назад на поперек. Пробувався перевернути таку й 100 раз, притим се зажмурив очі, уби не мусів позирати на куріць могучіся лаби. Зоперся, аж кою чув у бокові легку таку тупу і перед цим неспознату біль. «Йой, божечку!» – подумав си. Мусив сяку морочливу роботу найти. День у день у путьові. Мерегів на много май повно, геки бим сидів дагде у болтові, а ще поверх того і чажоба путя. Фур треба тямити порядок ходу поїздів, нерегулярної, а підлої ідіння, фурт нові спознавання, котрі нігде не переростуть туди, що більшої, майцімборської. Фраз бийся вшитко взяв. Усьому він учув легкое свербіння на верхню части черева. Потихо на хребтовися посунув ід передкові постели, обому майланно було підняти голову. Найшов свербляче місто, котроє було густо обметано чудними білими цятками. Попробував тото місто кинути лапкою, лем так і нараз й витить вхопив, бо лем од єдного докинуго зиму затрясло. Вернувся назад у спередущу пологу. У тих скорих уставань, подумав си, гет може здуріти.
Челяник ся мусить усипати. Челяник ся мусить усипати. Чом другі агенти се живуть гежони у гаремах? Койся по полудне вертав у гостиницю, би се пописати дюстаті бештилунки, та й сіга з довелем сіда отфрештикувати. Я бим сякое попробував чинити у нашого шефа, та такой там би ня й укопкали. Біг знає, може би сяк було діляння і ліпше. Кібим ся не держав роботи позад родаків, та давно бим написав заяву на пропущення. Пішов бим і шефові, і вшитко бим му уговорив, що за нього думав. Бізюно був упав із того плоту. Чудний має спосіб комунікування. Сісти се горі на канцелярський плит і з тої висоти говорити з плачеником, котрий ще й мусить стати дньому доблизька позад його недочування. Надія умирать послідньою. Аж си нашпурував доста грошей, обом міг виплатити що му родаки довжні. Ще треба поробити десь 5-6 годин на бізюно то вчиню. То дося й розлучимо на ухтема, зате шак мушу вставати. Поїзд ми рушать у 5. Побзерав той на будильник, котрий такав на ладі. «Єзуш Марія», подумав си, «минуло 6:30, а указовка си спокійно йшла далі. Були без мала 6:45. Ож би будильник не забрязкотів. Із постелі було видко, аж наставлений був так і треба. На 4 години. Та й він без юно брязкотів. Айбо як мож було покійно спати, кой від того гукота і буторся трясе в хижі. Покійно без юно не спав, айбо видко ж фест твердо. Та що тепер чинити? Дальший поїзд рушать руно у 7. Убив встиг та мусив бися фест попілувати. Комплект ще й не складений у куфер, та й самся не щось дуже фрішно чує. А кіби й встиг на поїзд, псованьові від шефа і такся не уварує. Доручитель із Болтаго бізюно чекав на штації ще з ранішнього хода і вже бізюно дав знати гурі, ошся нікого не дочекав. Доручитель то є шефова креатура. Ще тот слабовольник без свого никання. А кить це притворити бітіжним? І це було крайні немило, та й єпен так подозріло. Педик за 5-річну службу Грегор ані раз іще не був бітіжний. Шеф би бізюно привів доктора із хворотної каси та й умітував би родакам сина лінтюха, удмітуючи хоч які замітки уткликуванням на слова доктора, діла котрого вшиткі люди суд здорові, але не люблять робити. Та й пак це не мав би всьому трафунку правдове, не? Кіт не рахувати заспаність, доста чуну після такого довгого спання. Грегор ся направду чувствував доста файно, та й ще й був фест голоден. Закіт се й се вшитко наскоро обдумував, ніяк не удважуючися устати з постели, указовачка будильника удбила 6:45. У двері му вже помали зачали дуркати. «Грегоре!» – узвався голос мамкому. «Уже 6:45, хіба не мавись низько йти на роботу?» Який ніжний голос мала. Грегор ся перепудив, кою чув, яким голосом і сам відповів мамці. Бізюно то був його голос, від котромуся шак із поду домішало якоїсь чудної, вонь нездорової цікання. Поза чого розлучно звучали лим зачатки слів, котріся пак укривлювали тим удгуком на тіко, що челяник міг подумати, аж пілло чує. Грегор раз хотів відповісти май подробно і вшитко роз'яснити, айбо з-поза цих окольностей відповів лим так накортош. Айно, мамко, дякую, якраз устав. Вонка, чей позад дерев'яних дверей не чули ніяких змін у Грегоровому голосові. Бо чути було, якся мамка після його слів успокоїла і полампала потихи гет. Курта бесіда шак дала вшиткам знати, ож Грегор мімо чекання є ще все дома. У кліп ока у двері му вже дуркав нянько. Дуркав слабо, айбо чути було ж дуркав такою п'ястю. Грегоре, гойкав від ньому. Що є? За малий момент повторив наново вже май глибоким голосом. Грегоре! І з других дверей узвався тихий голос сестри. Грегоре, стало тися дащо? Треба ти поміч? Обидвом Грегор відповів курто. Уже дораз готовий.
стараючися при тім, щолем май чутко уговорювати слова із довгими паузами, убися гет збавив того všetko чудного в голосові. Утець муся вернули Фриштиковий, айбо сестра продовжувала шептати. Грегоре, прошу тя, удобри ми двері. Айбо Грегор і не думав відпирати. Наопак, благословляв набиту в путьованнях привичку замикати на ніч швидкі двері. Май навперед хотів покійно встати, убратися, пофрештикувати, а аж пак думати, що далі. Єному було ясно, що лежачи у постелі, нічся хосенного не надумат. Нагадався, як уже не раз, закіт лежав у постелі, чув якусь легку, а чи й позад неладної пози, біль, котрася фурт убертала бити надуманов. Доста було лему стати з постелі. Було му інтересно, як і низькі фантазії муся розбіжуть, аж се стане на ноги. Іпен і зміна голоса єлем признак застуди, а то часта бетега агенту у торговлі. Усьомуся й не сумнівав. У двері чи паплан було доста легко. Доста булося лем крихту надути, убися тот і сунув сам. Айбо дальше уже як ішло май тяжко. Май завтра ж Грегорово тіло було страшно широкое. Треба би му було руки, убося припудняв. Місто них шак мав лем повно тонких лабок, котрима без перестанку неконтрольовано дригав. Кіт захотів деяку з них і зугнути, та ся урівняла. Кіт наопак уруняти тася зугнула, а коюжек побірував хоч лем'яну лапку вчинити то, що хотів, у шитки другий, і далі продовжувалися хаотично цирмати. Главнося і збиточно не задержувати у постелі, подумав собі Грегор. Раз попробував уйти з постелі спідньою частю тіла, айбо вказалося, що та спідня часть, котру доти ще й не видів, та й не міг си уявити, була мало рухливою. Тяглося то дуже помалу, а койпа Грегор із мерігами повною парою собою вверху переда, та підлося зорієнтуючи, угрівся у желізний бік лежака. Різка паляча біль го пересвідчила, ож спідня часть тіла му теперки, навірно, май чувствительна. На то він рішив дістати з постели раз верхню часть тулуба. Зачав потихо, міркуючи, убертати голову від крайової постелі. І дало муся то легко і не обавки цілое тіло. Не позираючи на вшитку свою широкість, а грубість, зачалося помалу перевертати вслід за головою. Айбо коймуся голова увалила із постелі і зависла долів, забоявся, а цяк поступово далі, бо кіби пак собою гепнув на падемент, та лим чудом бися не вдарив головою. А камай теперки он ніяк не годенся омрачити. Ліпше буде, кіт обстане у постелі. Ну та й на сьому конець цього дарабчика. Мені насправді полюбило, воно так живо написано, мало комічно. Не тямлю це читав все видав ще в школі. Безювність ми з Кавки перетворення читали в школі. Або я докус не тямлю, як ото там було адаптовано. Ця адаптація мені ся полюбила. Так, що бись ми ще поникали? Натягнімося, що цього року загнав Рожко. Того все люблю читати. 138 сторінка. Так, де там у нас Рожко, 138 сторінка. Ну, койся такий видав, знаєте, він сам із Кальника, Мукачівського району, вивчився вужну на біолога, той такий робить, дістав диплом біолога-хіміка, деякий час був і завідувачем кафедри, і много всього другого. Кандидат біологічних наук, доцент, нагороджений всякими знаками. Ну, коротше, як научник, дуже добрий, вошколений челянник. Кроме того, дуже інтересний поет, на котрого бимся радий руняти. Так, що бись ми зачитали? Які в нього тут довжелезні вірші. Йой-йой-йой. Виберемо якийсь, може, мало майкуртий. Так, що тут? Золота хворота. Ну, ідім на то.
Збоку вудки сонце сходить, віхор дує, біду плодить. Хвороту од нам доніс, то не смолі на наш ніс. Много пуща, гігертика, не помага тупатика, паскудезна хворота, щося кличе золота. Душу, голову казит, хворого нич не болить. Задарь доктора ти кличеш, і на рингіль гроші мичеш, кров здаєш, нич не укаже, хоч в коргас на місяць ляже. Мечеся, сися хворота, не й слинув урод з рота, силу гомбічка немає, ін'єкція спочиває. Пошесть сися чилять косить, довкол нас їй віхор носить, без горячки і без болю хворота гей порох в полю, на руснаку нападе згорі, що не день більше їх хворі. Була тинков назвати, язик можеш поламати. Гроші брати, такся кличе, і ся біда, що край димиче. Котрий ньовся похворів, тот на грошах удурів. Гроші не за що бере, ще й від того тко умре. Мірчик бирів, урядник, доктор, вчитель і цольник, а не перстом не кинуть, доки гроші не узьмуть. Від челянника простого тягнуть гроші, грошей много. Зато то, що плацу мають, від держави заробляють, задарі мали би робити, а не кожного доїти. Пела свої зарплатні, гроші кілами дурні, од людилим так беруть, ще й од жебрака їх суд. Кіт, не дай Бог, ваша мати мусить з жеба унімати, гроші, що на хліб не мала, мамкася голодна обстала. А панокся облизав, у платок низач узяв. Вжекся над дітьми збиткують, та гепес, як гроші чують. Бислем крок хотів ступити, зато то мусиш платити. Дорогі мої руснаки, пойте вон із тої мрак, хвороту ися стрясіть, наш сохтаж в душі верніть. Так гідавно сме чинили, єдно другого любили. Де могли, там помогли. Що нам Бог казав, найшли. Ми в Європі іншак жили. Чесно на землі робили, завидки нас не імали, ми чужого не жадали. Від уплатку не скіплять. Урешті хвороту убалять. Всякий віршик. Любить як він, як Крушко свої вірші пише, як то все компонує, як перетікать один шорик у другий. Я всякі рими не знав учинити. Зачитав вам ще один. Дуже мені вже полюбило. Коли свиниться свиня, так ся називати. Не знав, що це за стих. Вубилася свиня в люди, радостею й повні груди. Вубрали ї у посланці, се тобі не в кецку танці. Вубрали ї у посланці, се тобі не кецку в танці. Кецок юй уже малий, хлів давай, ще й цегляний. І солома вже кусляча, боки дзьобать та гидрача. Постели мнятку траву. Постели мнятку отаву. Заслужила свиня славу. А валу деревляний має бути золотий. Як свиня посланцем стала, хоче би і честувала, чилять вшитка довкул неї. До валова би помиї, з доларами найбиляли, кожний день і не ставали. Мало того, ще й фурманка. Хибить свини гітопанка, новий пан, нові закони, іншак б'ють у церкві дзвони. Хлів із цегли на 2 штоки, найбожила без мороки. Нова панія свиня, юй кучію, а й коня. Приділили, бися везла, обіцянки свої несла. День пішов, пройшло вже 6. Свиня долари мість. Із валова золотого доларів ізіла много. Папірьові гроші жерла, здуло її, за місяць умерла. Так то свиня походила, бо посланцем поробила. Місто своє вона не знала. Свинилася, з чим обстала. Скорожденний свиню бити, мусить він у кецку жити. Хлів, а й золотий валів, кучія і чіку, челядину із свини не учинять
пукни. Ну, всякий інтересний віршик. Та треба, значить, знати кожному своє місто. Ну, добрі. Та будемо си знати місто, а місто нам буде кожний понеділок на Радіові 1. У 7 годин, у 8 Києва будемо дещо пробувати читати. Ну, айно знав, не було то кожний понеділок. Сись послідній місяць дома ким се вчинив із тим виходний, бо не вчинив їм се виходний з другою роботою. Мусив шорити дещо другое. Не мав ні часу, ні сили прийти сюди до вам. Ну, айбо, хвала Богу, не скимтуй, та й буду дальші рази. А вися, золотенький мій сукутіт, пишіть ми, слухайте ня, розказуйте дещо, та й ви мені, може, яку книжечку ще нарадите, не лише я вам. Бо сесю, котру тепер держу в руках, ви мало де купите. Скорше всього, ви ніде не купите. Можете попробувати Юрові Шиповичу написати, це в нього ще пару дарабів все обстало, або яся в тому сильно сумнівав. Та сяк. Головне, будьте чесні, чистуйте себе, чистуйте си родину, та й буде все добре. А ми з вами чуємо за тиждень. Слухали сте Радіо 1, програм «Читаємо з Мігальом». Сукутіться, майтеся.